уповали ми на тебе. Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Премудрість. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, поводьтеся, як діти світла, плід світла є у всьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається. Не приставайте б до безплідних діл темряви, а радше їх гоніте, бо що ті люди потай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говориться: о, ти, що спиш, прокинься, стань із мертвих, і Христос тебе освітить. Тож уважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом. Проказуйте між собою вголос псалми та гімни та духовні пісні. Співайте та прославляйте у серцях ваших Господа.